Ти хочеш бути впевненим у своєму завтра? Обирай успішне майбутнє вже сьогодні разом з провідним вишем країни Національним університетом Одеська юридична академія. Ти матимеш можливість проходити стажування у країнах Європи та США, навчатися у сучасному студентському кампусі у кращих викладачів з усього світу. Здобувай престижну та затребувану професію юриста, політолога, соціолога, психолога, журналіста та IT-спеціаліста. І гарантовано отримуй 100% працевлаштування. Телефон приймальної комісії 048 719 88 20 або ж звертайтеся за адресою вулиця Академічна 2. Обирай кращих. Обирай Національний університет. Одеська юридична академія.